Неаполь – місто куполів, піци та Везувію. Найкращий спосіб насолодитися видами Неаполю – це потрапити на терасу якогось високого будинку. Італійці часто там роблять вечірки, тому потрапити туди – невелика проблема. Туристи люблять подивитися на Королівський палац, П'яца дель Плебісцита, Собор Святого Януарія, Парк Вергілія, оперний театр Сан-Карло і, звичайно ж, вид на відомий вулкан Везувій. Аби відчути атмосферу внутрішньої Італії, краще добиратися до Неаполю електричкою. Вона коштує 130 гривень. І хоча зовні на пероні все нагадує наші реалії з недопалками, самі електрички досить комфортні, більш-менш чисті. Обов'язково купляйте квиток на електричку. Штраф за безквитковий проїзд – 100 євро. Це майже 3 тисячі гривень на наші гроші. Неаполь вважається колоритним італійським містом і водночас чи не найнебезпечнішим. Тут не дивина зустріти безхатька прямо на дорозі. Вулиці цього міста не ідеальні в плані чистоти, а сумки треба тримати при собі міцніше. Дуже багато злодіїв. Крім того, ввечері ходити по місцевим вулицям не радять, бо дуже активні кримінальні груповання. Одне з них – Каморра – вважається однією з жорстокіших у світі. Вулиці міста нагадують довгі торгівельні ряди. Є цілі райони, які можна вважати ринками. Тут продають усе – одяг, аудіокасети, платівки, овочі, морепродукти. Для порівняння, по цінах кілограм креветок коштує 300 гривень, персики – 50 гривень кілограм, вино за півлітра – 80 гривень. Традиція неаполітанців – сушити випрасовану білизну на вулиці. Це нагадує чимось старі райони Одеси чи Києва. На вулицях багато припаркованих автівок, втім вкрасти їх проблема. Тут користуються незвичною для нас системою безпеки. На кермо кріплять залізний чехол. В Неаполі одна з найсмачніших піц в Італії. Це кулінарна гордість міста. Їх видів налічують сотнями. Коштує одна неаполітанська середня піца близько 200 гривень. Якщо ж захочете посидіти в місцевому ресторані з алкоголем, то для прикладу коктейль Апероль Шприц подають за 180 гривень. Неаполь – це те місто, де не існує правил дорожнього руху. Номінально вони є, але мало хто притримується. Зелене світло світлофору ще нічого не означає. Постійно перевіряйте, чи не їде автомобіль або мотоцикл. За дорожнім рухом Неаполь більше нагадує Індію або Шрі-Ланку, де панує хаос. Втім, не зараду безладу сюди їдуть мільйони туристів. Тут є на що подивитись. Хоча б на неперевершений вид з неаполітанської набережної. Такий він, Неаполь без глянцю, місто контрастів. Чекаємо на ваші відеорозповіді.